Про чай із липового цвіту, що є найкращими ліками від сердечних бід, про рістреттове божевілля і місця, де ночують мрії, про все це усміхнено і лагідно розповідала письменниця і перекладачка Надія Гербіш. Вона приїхала до Кривого Рогу із заметеного снігами містечка Збараж, що в Тернопільській області, на запрошення культурно-громадського центру «Шелтер Плюс». Теплі історії до кави, до шоколаду – це дві книжки, про які ми випадково дізналися. А потім виявилося, що у нас досить багато спільних знайомих саме з цією дівчиною, яка раптом стала відомою письменницею в Україні. От. Ну і ми намагаємось не втрачати шанси, коли є можливість привезти в Кривий Ріг щось цікаве, яскраве, досить якісне, а ще з якимись позитивними мотивами, меседжами, посланнями. Ну, ми намагаємося це використовувати. Саме тому сьогодні Надія Гербіш презентує в Кривому Розі свої книжки. В атмосфері, підігрітій фортепіанними композиціями та полум'ям чарівних свічок, у наповненій ароматами кави і чаю з присмаком ексклюзивних тістечок, Надійка Гербіш відповідала на питання модераторки Ірини Роїк та слухачів. Читала уривки зі своїх теплих історій до кави та шоколаду. Виявилося, що вона не тільки надзвичайно полюбляє мандрувати і слухати та писати історії. Надійка Гербіш розповіла, що під час роботи над перекладом мемуарів про Джорджа Буша-молодшого розвіяла для себе багато міфів про президента, який найбільше запам'ятався світу неоковирними висловами. Вона розповіла, що переклала книжку про засновника корпорації Apple Стіва Джобса у рекордно короткий термін – за місяць. Надійка тепло згадувала про свій викладацький досвід у професійно-технічному училищі, зізналася, що однією з найбільших екологічних проблем вважає забруднення, і розказала, що замість целофанових пакетів користується екоторбами, сортує сміття, збирає і здає на переробку використані батарейки. Такі елементарні вчинки доступні всім, так само, як кожен може зігріти своїм теплом ближніх, до чого Надійка Гербіш закликає у своїх книжках і про що говорила на цій зустрічі. Перше, найяскравіше, звісно, враження про Кривий Ріг – це, власне, Шелтер Плюс. Він якийсь такий кольоровий, такий, ну, місцями вінтажний, такий наповнений цікавими творчими людьми. Ну, це було абсолютно несподівано, що настільки гарно, настільки продумані деталі. І, ну, навіть в інтер'єрі кожен якийсь момент, така, ну, навіть малесенькі абрищиці, вони страшезно зачіпають. І люди, які усміхаються, які, ну, на них тільки подивишся, одразу видно, що там талант і творчість. Так, зсередини. І це мене вразило, зачепило і дуже-дуже від того приємно. Про теплі історії до кави, які стали бестселером в одній із книготоргівельних мереж та принесли авторці міжнародну нагороду, про їхнє продовження «Теплі історії до шоколаду», про переклади та мандри, визнання Надійки Гербіш жінкою третього тисячоліття 2013 та подорож на Лейпцизький книжковий ярмарок письменниця розповіла в ексклюзивному інтерв'ю для програми «Книжкова полиця», що найближчим часом вийде в ефір на телеканалі «Рудана». А на сторінках своїх «Теплих історій до кави» Надійка Гербіш нагадує: «Тиша – це просто дивна назва для неописаних звуків. А отже, варто вслухатися в тишу і дослухатися до мрій».